Доброго дня! Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини у студії Наталі Якобсон. Чи стане нарешті парк «Перемога» справжнім місцем відпочинку для миколаївців? План його реконструкції вкотре обговорили у Миколаївському міськвиконкомі. Перспективи розвитку парк «Перемога» має. Потрібно лише докласти до цього зусиль. Таку думку на початку зібрання висловив заступник міського голови Микертич Микерчан. Сейчас мы пошли по самому сложному пути. Мы приняли решение, что вот в процессе обсуждения и доведения до окончания завершения нашего проекта мы будем все этапы согласовывать с общественностью и с максимальным количеством заинтересованных лиц. Мы хотим получить предложения разных социальных групп. Основна увага завжди була прикута до пляжної зони. Минулого року там з'явився куточок для відпочинку. Городяни стали приходити не тільки позасмагати, а й влаштовувати пікніки. На жаль, це починання протрималось лише один сезон. ТСМ парк потребує набагато більше уваги міської влади. Парк об'єднаний на сьогодні в стані більш ніж удовлетворительним. І на ці роботи, зв'язані з санітарною очисткою, зеленими насадженнями, виділяється із бюджету сума грошей. Сума в пределах 1 мільйона 399 тисяч до кінця року. Представники громадських організацій поставили одне запитання. Коли ж нарешті запрацює комунальне підприємство парки? Для того, щоб повністю працювали наші КП-парки, нам потрібно серйозне кількість техніки, нам потрібні поміщення, штат і так далі, там подобне. Це дорогостоюча інвестиція. Аби розробити стратегію розвитку парку, було створено робочу групу. Вперше представники зібрались у лютому нинішнього року. Мы получили задание проработать вопрос финансирования, привлечения внебюджетных средств на финансирование исследования Парка Победы, социологического исследования, архитектурного исследования. И в апреле месяце все это время мы проводили переговоры с фондами. Остаточний план реконструкції парку «Перемога» планують представити широкому загалу вже в червні. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Березанському районі рибоохоронний патруль затримав двох чоловіків. На Тилюгульському лимані вони незаконно ловили бичків. Нині в період нересту діє заборона. Збитки, завдані морогосподарчому комплексу, сягають майже 60 тисяч гривень. Все, що стосується води, завжди було справою прибутковою, але не завжди законною. Від квітня діє заборона на вилов риби. Втім, ані великі штрафи, ані притягнення до адміністративної відповідальності не лякають браконьєрів. Сьогодні зранку чергове затримання на Тилюгульському лимані. При затриманні виявили 20 орудій лова, тобто сіті лісковикапронові, резинова лодка і 90 кг виловлені риби. Риба-бичок в кількості 1752 штуки. Окрім риби, у правопорушників вилучили снасті та гумовий човен. Складені два адміністративні протоколи. Ступінь провини далі вирішуватимуть фахівці, адже справи будуть передані до Березанського районного суду. Весь окремий, смотрите, весь. І от знаходяться люди такі, які не можуть здержатися, от лезуть, видите, куди, скільки погибло малька. З початку заборони інспектори Миколаївського рибоохоронного патруля вже зафіксували 115 порушень. Збитків завдано державі на 160 тисяч гривень. Уровень достаточно неплохой, несмотря на то, что Николаевский рыбоохранный патруль на две трети состоит из новых сотрудников, это новые инспектора, набранные в результате открытого конкурса, практически с улицы. То есть они здесь учатся, старый состав, который некоторые из старого состава инспекторского люди также попали к нам работать, все свои знания они передают молодому поколению. Інспектори перебувають на цілодобовому чергуванні, тому і далі на варті охорони водойм Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському департаменті житлово-комунального господарства переглянуть межі обслуговування своїх же територій задля ліквідації білих плям на карті міста, а саме неприбраних та занедбаних територій. Ці та інші питання обговорили на засіданні за участі представників місцевої влади.
Нагальних проблем, пов'язаних з діяльністю департаменту ЖКГ в Миколаєві, вистачає. Це відзначає як керівництво міста, так і в самому департаменті. Я, наприклад, як директор департаменту, бачу неорганізованість, несобраність всіх структур, які займаються вопросами благоустройства. І від цього виникає дуже багато питань у жителів міста Миколаєва. Хто відповідає за той участок, за цей участок? В прошлому році ми якими-то перші шаги пытались зробити. Но эти шаги были очень скудные. Необходимо продолжать дальше эту работу. Звісно, що Миколаїв далеко не єдине місто України, в якого проблеми в цій галузі. Хтось говорить, що це через менталітет містян, хтось посилається на комунальників, а хтось на владу. Та все ж для реанімації міста вирішили дещо змінити систему звітів роботи комунальних служб. Ми хочемо так на регулярній основі збиратися і проводити такі мероприятия. Мы планируем самое важное, чтобы опубликовать, сделать прозрачным план работы всех этих организаций. Ретельніше боротися спільними зусиллями зі сміттям, брудом, бездомними тваринами, травою, рекламою наркотиків, закликав присутніх на засіданні і миколаївський міський голова. Результатом сьогоднішньої нашої зустрічі було розуміння того, що кожен має із вас робити. Мы будем постепенно, это не процедура ни одного года, оптимизировать эту работу. Таким чином на засіданні вирішили, що співробітники ЖКГ мають в кінці кожного тижня звітувати про виконані роботи та пред'являти план на наступний тиждень. А чи буде це працювати, вже незабаром покаже спека. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій у концерт «Холі юність» відбувся звітний концерт відомого миколаївського творчого колективу Народного академічного жіночого хору імені Світлани Фоміних. Чим вражали рідне місто, визнані вокалістки? Дивіться у сюжеті далі. Це колектив, лауреат і переможець багатьох всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів. Впечатляють вони взагалі всіми своїми номерами, дуже творчість, впечатляюче, вони дійсно епохальний хор. Для меня. И очень рада быть сегодня здесь, очень рада в предвкушении бури эмоций, бури впечатлений. За словами директора Миколаївського коледжу культури і мистецтв Сергія Мицика, твори для концерту підбирали прискіпливо та дбайливо. Адже ця програма буде представлена для участі на 46-му міжнародному конкурсі хорових колективів у французькому місті Тур. Творчий колектив було відібрано серед багатьох інших світових. Він є візитівкою Миколаївської області, і ми бачимо, що він сьогодні зібрав увесь зал на 800 місць. Це означає про те, що він користується повагою, авторитетом і любов'ю у миколаївського глядача. Учасниці колективу хвилювали серця і душі глядачів багатоголоссям та, як справжні дівчата, загравали танцювальними ритмами. Серед виконуваних композицій – молитви, колискові, народні та класичні мотиви із взнаваними сценічними рухами та візуальними спецефектами. Я люблю, це таке унікальне зрелище, це така енергетика, це таке щастя, ви собі не представляєте просто. Ми стараємося попадати на всі концерти, ну не завжди вдається, але це дуже, це просто замечательно, всім рекомендую це слухати. Це така енергетика, а коли не поють, йдуть мурашки по тілу. Ганна Абадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Розвиватися інтелектуально і не завдавати при цьому шкоди власному здоров'ю, зокрема зору. Миколаївська письменниця Ангеліна Кріхелі презентувала дитячу книжку «Як кошеня правду шукало» в аудіоформаті. Це вже друга аудіокнига письменниці, яку Ангеліна Кріхелі записує для дітей з вадами зору. Над створенням цієї працювала близько 4 місяців. Количество детей, которые нуждаются на самом деле в таких аудиокнигах, потому что они не в состоянии прочитать их, просто сесть за книжку и получить удовольствие от прочтения живой книги. И, к сожалению, есть дети, которым эта радость жизни недоступна. А поскольку у всех должны быть равные возможности, я считаю, что это вполне логично.
Крім того, книжка «Як кошеня правди» шукала перекладена російською та англійською мовами. Перекладач Вероніка Пісарєва, яка працювала над створенням англомовної версії, також має вади зору. Аудіокниги в останнє время дуже часто читаю, точніше слухаю, тому що не вистачає часу вечором і сил, наверное, особливо зрення, коли десь в 10 вечора ти тільки приходиш домой, хочеться щось послушать, чим-то насладиться, да? І приходиться прибігати к аудіокнігам, на самом деле очень нравится этот процесс. Після презентації письменниця подарувала аудіоверсію книги міським бібліотекам, дитячому відділенню обласної офтальмологічної лікарні та спеціальному навчально-виховному комплексу для дітей зі зниженим зором. Ты включил, можешь делать какое-то занятие, допустим, писать уроки, и это никак тебе не будет мешать. Тем более ты не напрягаешь зрение, а только слушаешь, и мне кажется, это удобно и интересно. У меня слабое зрение, и я не могу читать в графичном составе, так что мне хорошо читать в аудиосоставе. Аудіоверсія книги «Як кошеня правду» шукала також розміщена у вільному доступі в мережі інтернет. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському зоопарку свій 30-й день народження відсвяткував поні на ім'я Гном. Співробітники зоопарку влаштували для нього свято та підготували частування. За середніми природними показниками тривалість життя поні – 40 років. Цьому сприяє міцна конституція тварин і їх вражаюча витривалість. На сьогодні гном – найстаріший кінь Миколаївського зоопарку. Своє ім'я отримав на честь фантастичної істоти, для якої характерні маленький зріст та велика сила. На день народження співробітники зоопарку підготували для гнома смачні гостинці – моркву, листя кульбаби та цукор. Багато років гном самовіддано катав дітей та радо зустрічав гостей. Наразі ж він на заслуженому відпочинку. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Розповім набагато більше, тож лишайтеся з нами і до зустрічі.